З вами телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Час підкорювати космос. В Україні проходять перші в історії змагання з віртуального ракетомоделювання. Про це нам сьогодні розкаже Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації «Асоціація Ноосфера». Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях Владислав Мазниця, голова команди організаторів «Ноосфера» Space Games. Вітаю вас. Ну що ж, Катерино, почнемо з вас. Розкажіть, що за змагання, яка наразі стадія, чи вже закінчилась реєстрація, чи вже змагаються дітки? Так, сьогодні розкажемо вам про такі унікальні змагання для України. Вони відбуваються вперше. Це змагання з віртуального ракетомоделювання для дітей та підлітків до 14 років. Це такі змагання, в яких учасники будуть конструювати, створювати свій власний віртуальний космічний корабель і виконувати певну місію. Змагання розпочнуться з 27 липня, а наразі триває реєстрація. Отже, трошки більше розповімо, як зареєструватися і що саме будуть робити учасники далі. А зараз я б хотіла нашим глядачам трошки розповісти про те, що таке ракетомоделювання, чому ми взагалі робимо змагання в цій сфері і що існує ракетомодельний спорт, якщо вони ще про такий не чули. Отже, ракетомоделювання – це частина STEM-екосистеми, яку будує та розвиває в Україні наша громадська організація «Асоціація Ноосфера». В цій екосистемі ми працюємо з різними віковими категоріями населення. Так, наприклад, з дітками від 3 років ми працюємо через конкурси космічних малюнків на космічну тематику, через майстер-класи та змагання з робототехніки та ракетомоделювання. З підлітками та студентами ми працюємо на базі Ноосфера Engineering School. Це така сітка інженерингових школ, які знаходяться в різних містах нашої країни. І там для них ми також проводимо дуже різні заходи, починаючи від космічних хакатонів, таких як, наприклад, Всесвітній NASA SpaceX Challenge хакатон, кожний рік проходимо, його приймаємо, та раз на 2 роки Actin Space, а також, наприклад, ще є космічні турніри, такі як Star Trek, до речі, на якому ще в 2017 році з'явився і запустився такий проєкт, як студентська ракета. Мета цього проєкту була створити ракету, яка висота підйому якої більше ніж 100 кілометрів. І студенти, до речі, досі працюють над цим проєктом, продовжують працювати. І зараз вони займаються розробкою, виготовленням, наземними тестуваннями та такими тестовими політами у цих маленьких ракет-носіїв. Отже, так. Також ми з більш дорослим населенням працюємо, так, наприклад, з молодими інженерами та з такими підприємцями молодими, ми працюємо в рамках конкурсу інженерних стартапів, це такий міжнародний конкурс, Вернадський челендж, з досить великим призовим фондом. А вже зі сталими спеціалістами, фахівцями ми працюємо в межах компаній меценатів громадської організації, маю на увазі саме космічних компаній, таких як EOSDA, SETS та інші. Щодо ракетомодельного спорту, то він не унікальний для нашої країни. Це такий досить розповсюджений спорт, він присутній в багатьох країнах світу. Це технологічний вид спорту, в якому спортсмени змагаються у конструюванні, виготовленні, організації запусків та пілотуванні моделей ракет. Тобто створюють такі маленькі моделі ракет, але вони дуже схожі на справжні і мають змогу здійснювати політи на досить велику висоту. Цим спортом, популяризацією цього спорту в країні займається Федерація ракетомодельного спорту України. Звісно, за такої активної підтримки громадської організації «Асоціація Ноосфера» і нашого мецената та ідейного натхненника Макса Полякова. І разом з федерацією за останні роки ми провели також дуже багато різноманітних змагань та заходів. Наприклад, у 2015 році ми приймали чемпіонат Європи з ракетомодельного спорту. У 2016-му це вже був чемпіонат світу, він пройшов на заході України. Також маємо низку таких щорічних змагань, як Ukraine Rocket Challenge, Чемпіонат України, Кубок Янгеля та багато іншого.
Ну, так і трошки вам так дам статистики для розуміння, скільки спортсменів у цьому виді спорту існує. В Україні їх близько 1500, але ми можемо додати туди щонайменше 2000 дітей та підлітків, які створювали такі, і вже намагалися і пробували створювати та запускати маленькі копії ракет на різноманітних майстер-класах та інших заходах нашої організації «Асоціація «Ноосфера». Тобто в Україні ракетомоделювання популярне і серед дорослих, і серед малих. Так, так. Це дійсно такий спорт, який доступний різним віковим категоріям. І ми маємо серед учасників як маленьких дітей та підлітків, так і дорослих. І географія також дуже велика. З різних регіонів, з різних куточків країни діти займаються. Ну, більшістю це діти та підлітки. І ми робимо на них так більший фокус, тому що ми розуміємо, що це той вік, коли ми маємо змогу закохати дітей у космос, закохати їх в інженерію, в інновації, так додати їм бажання щось створювати нове і взагалі спрямовувати в майбутньому свої зусилля на розвиток країни, розвиток цивілізації загалом, тому що це також наші цілі, нашої організації. Катерино, а наскільки зараз важко дітей, людей закохувати в рамках війни? Ну, ми бачимо, взагалі скажу так, з початку війни ми вже провели декілька заходів. Вони були, так, вони всі окремі, вони всі різні. Вони були, наприклад, ми проводили онлайн читання терапевтичних казок з дітьми. Ми проводили онлайн терапевтичні малювання, коли діти, ми так намагалися їх трохи відволікти від сьогодення, від того, що ну, від складних умов, які зараз, в яких вони зараз перебувають, і спрямувати їх увагу на те, що є майбутнє, майбутнє буде дуже яскравим, і все в них буде, і можна мріяти. Це, наприклад, оці терапевтичні малювання ми робили з тематикою «Планета здійснення мрій». Тобто діти мріяли на космічну тематику, але вони уявляли свою планету мрій, яка вона буде. І тобто ці змагання також зможуть дітей відволікти і спрацювати як додаткова терапія. Власне, так. Про змагання хочеться ще детальніше проговорити. Владиславе, чи безоплатна участь у цих змаганнях? Так, звісно, як і майже всі наші ініціативи, участь безоплатна, а також є призовий фонд у розмірі 1000 доларів. Тисяча доларів США? Еквіваленту, вибачте, так. Ну, це насправді круто, враховуючи, що учасникам до 14 років. А, власне, як багато наразі вже дітей зареєструвалося? Зареєструвалося вже понад 250 дітей, з них більше 70 команд, 17 областей України, і навіть є учасники з інших країн. Це дітки, яким довелося поїхати з України, є дітки з Німеччини. Але українці? Українці, звісно. У нас змагання для українських дітей, але є діти, які зараз перебувають в Німеччині, в Польщі і навіть в Португалії. Розкажіть технічно, як ці змагання пройдуть. От, наприклад, дитина, по-перше, які вона має мати навички або взяти участь, як зареєструватися і як технічно це буде відбуватися, тобто яка їй потрібна для цього техніка. Дивіться, змагання з віртуального ракетомоделювання, яке відбудеться, це нова можливість для розвитку дітей під час воєнних умов. Ці змагання в Україні відбуваються вперше. Тому можна сказати, що дуже досвідчених учасників буде дуже мало, особливо в цій категорії. В чому суть саме цієї гри? Учасники можуть конструювати ракети, космічні бази, взагалі багато різноманітних пристроїв. Тут обмежується все тільки фантазією, можна сказати. У грі у них доступ до багатьох деталей. Це можуть бути як двигуни, так і паливні баки. Інші відразу уточню. Тобто це гра, яку завантажують собі на комп'ютер діти? Так, так. Більшість гравців грає на Windows, але є гра і під Apple. Тобто це для портативних комп'ютерів, персональних, вибачте, на консолях грати не вийде, бо там трішки технічні моменти є щодо змагань.
Тож, щодо навичків специфічних. Учасники не потрібно мати жодних специфічних навичок, не потрібно вміти моделювати ракету. Головне – це бажання навчитися і розібратися, як це все працює. Як ми знаємо, діти в нас зараз дуже продвинуті. Будь-яке питання вони одразу йдуть на YouTube, дивляться освітні ролики і вчаться всьому. Тобто у дітей 100% вийде. Ці змагання взагалі продовжують так сказати, традиції Федерації ракетомодельного спорту України і ГО Асоціація «Ноосфери» щодо ракетомодельних турнірів. Саме з чим ми зіткнулися? Тим, що неможливо зараз офлайн проводити змагання. Тому ми перейшли до онлайну, тобто кожен учасник може брати участь з безпечного місця, нікуди не потрібно їхати, ну і завдяки цьому можуть брати участь діти зі всієї України. Так, Владиславе, скажи, будь ласка, до якого числа ще можна зареєструватися? Зареєструватися можна сьогодні і завтра до 14.00. Тобто трошки часу ще лишилося, але є якийсь ліміт на учасників чи зовсім ні? Ми не ставили жодного ліміту на учасників, але потрібна команда хоча б з 2 людей. Тобто взяти участь у змаганнях можна у складі команди від 2 до 5 людей. Що потрібно буде зробити учасники? Вони формують команду, потім вони збирають ракету-носій в Kerbal Space Program, туди вони розміщають супутник. Супутник потрібно запустити на орбіту, а саму ракету з карбонавтом на борту потрібно буде повернути. Тобто змагання буде досить цікаве. Я навіть читаю інформацію, що учасники мають врахувати опір повітря, масу корабля, витрати палива, гравітацію, атмосферну гальмування. Я хотіла це додати, що Владислав каже гра, але це не зовсім гра, це гра-симулятор, тому що для того, щоб цю місію виконати, яке завдання, ми дамо завдання учасникам, і потрібно буде виконати місію. І щоб її виконати, потрібно буде застосувати деякі свої знання з фізики, з астрономії, з математики, тому що це симулятор, тобто він відтворює всі звичні для нас закони фізики і таке інше. Щоб відбулася ця місія, щоб все вийшло як потрібно, потрібно буде трохи, якщо щось в школі пропустили, то, мабуть, там погуглити, пошукати якісь закони, і все це відповідно до науковий, взагалі то освітній захід також. Це не зовсім розважальний, він входить в нашу екосистему STEM. STEM – це, знаєте, це такий підхід до освіти, коли навчаєтесь розважаючись. Угу. Тому це такий, знаєте, яскравий приклад STEM-заходів, коли начебто це розвага, це така гра, зберіть корабль, там така інопланетна раса, інопланетяни, все це так бігають, збирають. Воно таке дуже цікаве, до речі. Навіть якщо не збираєтесь там брати участь, можливо, то подивіться цю гру, вона така цілий всесвіт, мабуть, такий новий світ якийсь, дуже, дуже гарно зроблено. Отже, це так цікаво, але і так прийдеться трохи подумати, як це все зробити, щоб цей корабель не розбився і повернувся цілим назад. Так, а потім діти прийдуть до школи і почнуть розповідати своєму вчителю астрономії про апогей, перигей, ексцентриситет і такі речі, про які знає не кожен дорослий. Але дитина може навчитися цьому в ігровій формі, тобто в зручному для неї форматі. Також ініціативу підтримали видавці гри, це Private Division. Вони допомогли з технічною частиною, з правилами. Тобто таким чином вони розділили з нами важливість саме цього івенту. Подібні змагання взагалі вже були в Америці. В Америці є The American Rocketry Challenge, це подібний The Ukraine Rocketry Challenge. Вони робили такі змагання з Kerbal Space Program, але минулого року їм потрібно було побудувати місячну базу. Тобто полетіти на іншу планету, побудувати там базу, і в цьому полягала суть завдання. Але так як в нас учасники трохи молодші,
Звісно, завдання в нас трошки простіше, але простим його називати не вийде навіть для дорослого. Тобто потрібно буде розбиратися, але ми зробили період роботи над завданнями у 2 тижні. Тому дітям буде час і розібратися, і поекспериментувати, і довести свій проєкт до ідеалу, можна сказати. Ще буде таке невеличке каверзне питання, чи не зможуть, бо я розумію, що багато глядачів зацікавилися цифрою $1000 США, чи не зможуть туди проскользнути, власне, дорослі? Чи будуть все ж документи якісь запрошуватися задля участі? Так, ми думали про це на старті, тож у переможців будуть перевірятися документи, перевірятися те, що це українська дитина. Також, щоб не можна було, можна сказати, намухлювати, у нас є люди, які сильно розбираються в цій грі, вони будуть передивлятися всі роботи, робити експертизу, і якщо у них виникають питання, вони будуть приходити до команд з проханням пояснити, а як ви виконували завдання, а що ви використовували, як ви зібрали це. Приходити до команд онлайн мається на увазі. Онлайн це в Зумі буде чи... Скоріше за все в Зумі. В Зумі. Ага, зрозуміло. Так, ми попередили просто команди про те, що коли ми будемо вибирати переможців, вірогідно, що судді можуть звернутися до команди, тобто поспілкуватися саме з цими хлопчиками та дівчатками, які ці робили завдання, про те, а як саме вони, там якісь технічні штуки, як вони це зробили, для того, щоб запевнитися, що саме вони займалися цим проєктом і виконували цю місію. Чудово. У нас ще трошки часу лишилося, тож, пані Катерина, наостанок від вас кілька слів, запрошення. Може, сьогодні ще є час і завтра зареєструватися. Будь ласка, прямо на камеру. Так, запрошуємо всіх українських дітей віком до 14 років долучитися до цих незвичних, але дуже цікавих змагань. Ми вам обіцяємо, що це буде цікаво. Ви зможете не тільки дізнатися щось нове і так побувати в якомусь новому вигаданому світі, але й також знайти нових друзів, тому що учасників дуже багато, і навіть якщо ви не маєте своєї команди, ви можете зареєструватися, і ми вам допоможемо команду знайти. Ну, ми вже наразі маємо декілька таких учасників, які чекають на своїх нових друзів та нових членів команди. Тобто ми вас об'єднаємо, і ви не будете самостійно цим займатися. Тож долучайтеся, реєструйтеся. Ми зі свого боку організаторів підтримуємо вас у всьому, допоможемо з усіма вашими питаннями. Навіть якщо у вас будуть якісь проблеми з інсталяцією цих ігор, або ви там якось, може, не зможете її знайти чи ще щось, ми все це зробимо разом з вами, пройдемо цей шлях і обіцяємо вам, що це буде цікаво і таке щось дуже нове для вас та пізнавальне. І, власне, зареєструватися на сторінці громадської організації Асоціація «Ноосфера» в Фейсбуці чи сайт, можете коротко, де зареєструватися? Так, у нас є сайт. Ноосфера Space Games, або можна, звісно, знайти всю інформацію на офіційній сторінці Ноосфера в Фейсбуці. Там є захід від Ноосфери разом з Федерацією ракетомодельного, до речі, на сторінці Федерації ракетомодельного спорту також можна знайти посилання на цей захід і перейти вже на сайт та зареєструватися. Або є сайт, якщо хтось так запам'ятає на як на слух, так, то це... Ви можете не зачитувати, ми сьогодні на нашому релізі обов'язково дамо активне посилання, тож OpenUse буде, в принципі, шляхів дуже багато, аби було бажання. Так, тож ми вас чекаємо, залишилося 2 дні, не зволікайте, реєструйтеся і давайте в цю космічну подорож разом з нами. Дякую вам за сьогоднішню інформацію. Справді дуже цікаво, і так це звучить по-новому і обнадіює, адже це наше майбутнє наших дітей, українців, які будуть відбудовувати Україну та розвивати її у всьому світі. І нагадую, що сьогодні в наших гостях була Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації Асоціація «Ноосфера», та Владислав Мазниця, голова команди організаторів «Ноосфера» Space Games. Говорили про те, що час підкорювати космос. В Україні проходять перші в історії змагання з віртуального ракетомоделювання.
телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую, що нас дивилися.